Представники китайської делегації вражені потенціалом Хмельницької області. Кажуть, бували у багатьох країнах світу, але Україна, а особливо Подільський край, особливі. Багатий на людський і природній потенціал. Під час офіційної зустрічі з головою обласної ради гості обговорили ідею інвестування будівництва спільного підприємства для вирощування овочів у теплицях. Хмельницька область цікава нам з огляду на природні ресурси та людський потенціал. Регіон сприятливий для розвитку сільського господарства. Також ми зацікавлені в облаштуванні гідро та сонячних електростанцій. Я побував у багатьох країнах світу та містах, але ваш регіон дуже цікавий, тому ми сподіваємося на подальшу співпрацю. Хмельницька сторона у співпраці зацікавилася. Голова обласної ради Іван Гончар висловив надію, що спільний проект буде реалізований як в аграрній, так і енергетичній галузях. У нас є придорожні смуги, які ми можемо чітко упорядочити, зачистити, з нього переробити біопаливо, не спалювати його так, як спалюють по придорогу, а переробити його на біопаливо, його використати в тепличному господарстві і зробити дуже крок вперед і показати, що ми є одною з найбагатших країн і можемо нагодувати не тільки самі себе, а цілий світ. Представники китайської делегації побували у Летичеві, Городку і планують відвідати Полонне. Під час візитів визначаються із перспективами районів для впровадження майбутніх інвестиційних проєктів.